Пане Антоне, ми, звичайно, не недооцінюємо ворога і знаємо, що у Бахмутському напрямку загалом зосереджена група приватної компанії Пригожина Вагнер, так? Ось новозаявлена приватна компанія, так звана Редут, яка входить, до якого входить угрупування «Ветеран», небезпечно для нас? Чим вони можуть загрожувати і про яку кількість військових ми тут можемо наразі говорити? Ну, дивіться, насправді приватних військових компаній Російська Федерація штампує дуже багато, особливо там починаючи там з 2013 року. Цих приватних військових компаній було застосовано, використано в різних регіонах світу. І на території України, і в Африці, і в Сирії. І, до речі, саме цей Редут, приватна військова компанія і її підопічні, так скажімо так, інші приватні військові компанії інтенсивно використовувалися, зокрема, в Сирії. А головна їх задача була саме патрулювання енергосистеми, забезпечення постачання нафти чи газу в тих чи інших регіонах. Тобто це була, скажімо так, охоронна структура. Приватна військова компанія, але діяла як охоронна структура і діяла за кордоном. Стосовно цієї приватної військової компанії, ми маємо взагалі просто розуміти, що Російська Федерація робить певні висновки з застосування своїх сил та засобів. І це ми маємо, ну, на цьому зосереджуватись. Вони побачили, як діють, це, скажімо так, з однієї сторони політичний аспект, з іншої сторони практичний аспект. Я кажу про практичний аспект. Вони побачили, як діють приватні військові компанії «Вагнер». Вона, по факту, ми знаємо, численні втрати, м'ясорубка, загибель. Тим не менш, їм вдалося захопити Бахмут частково. Частина території Бахмуту залишається під контролем Збройних сил України. Тим не менш, вони довели свою певну ефективність. Ну, в той чи іншій мірі. Це спірне питання, як то кажуть, що брати одне невеличке місто там більше ніж 200 днів, це, скажімо так, ну, це просто про ефективність можна... На ефективності можна поставити питання. Тим не менш, вони все ж таки зробили щось. Вони їм вдалося більшу частину міста захопити і довести свою практичну ефективність. Міністерство оборони уважно дивиться на це, як вони діють, які прийоми вони застосовують. Бо це приватна компанія, яка не діє по статуту, скажімо так, виключно. По прийомам і методам ведення війни. Вони діють так, як вони оцінюють ситуацію на місцевості, використовують різні прийоми і методи. Розумієте? І тому Міністерство оборони теж дивиться уважно, як це приватна військова компанія діє, і ці прийоми і методи, які вони використовують, намагаються використовувати по-іншому. Тобто, з одного боку, в них є Міністерство оборони, яке має діяти по певним правилам, хоча ми знаємо, які ці правила насправді є. А з іншого боку, є приватна військова компанія, яка може діяти без правил, як завгодно. До речі, це заборонено законодавством в Російській Федерації, приватні військові компанії. Історія, да. Так, так, так. Ну, бачите, по закону штанування, ми ж кажемо, що вона в сфері інтересів Міністерства оборони. А ми б хотіли побачити конкретні папери, це що дійсно належить до Міністерства оборони. Вони ж хитрять постійно, вони постійно обманюють всіх і вся. Тому вони роблять висновки. І їм легше було б створити такий підрозділ, який би діяв би максимально ефективно, максимально професійно, як би, напічканий, скажімо так, професійними кадрами, які б доводили би свою ефективність в тому чи іншому регіоні, користуючись і беручи до уваги ті висновки, які були зроблені, коли застосовувався, наприклад, Вагнер при взятті Бахмута. Тому вони намагаються з іншого боку робити певний практичний висновок і в практичній площині застосовувати ці приватні військові компанії. З іншого моменту, безумовно, політичний, ви про це казали, є протидія певна між Міністерством оборони і приватними військовими компаніями, які в сфері інтересів того ж самого Пригожина. Є конфлікт інтересів. Міністерство оборони довело свою неефективність, натомість Пригожин довів свою ефективність. І тому на противагу цього Міністерство оборони, безумовно, намагається створити іншу структуру, яка могла б діяти не менш, не настільки гірше, або навіть краще, ніж діяли підрозділи Пригожина. Розумієте? Тому, в принципі, тут багатогранний момент і політичний, і практичний, і тим не менш вони його використовують. Вони зараз використовують всі наявні сили та засоби і можливість для того, щоб воювати і намагатися перемагати. От така ситуація. Пане Антоне, ось названа новостворене групування «Ветеран», яке входить до складу ПВК «Редут» чи «Редут». Кому воно належить? Під ким воно працює? Тому що, наприклад, ми розуміємо, ПВК «Вагнер» під Пригожиним. Наприклад, ще одна приватна компанія, яка є в Російській Федерації «Патріот», кажуть, що вона начебто під Шойгу. А ось дана зазначена.
ветеран? Важко сказати, розумієте, вони ж приховують це все. Я не виключаю, що це під Міністерством оборони, то не виключаю, що може бути в тому числі належати до сфери інтересів Шойгу або його деяких підлеглих, розумієте? Тут важко, ну, чітко визначитись до кого. Просто як фахівці, якими наповнювався цей підрозділ, це в основному належало до 45-ї окремої бригади спеціального призначення. Це, скажімо так, спецпідрозділ достатньо непоганою вишколою, непоганою школою, який готував спецпризначенням для виконання різних задач. І колишні вихідці саме з цієї бригади і очолювали цей редут чи редут, і очолювали інші підрозділи у складі цих приватних військових компаній. А сам же підрозділ, сама ж бригада, вона належить до сфери інтересу Міністерства оборони. Тому я думаю, що в принципі всі зв'язки тягнуться саме туди, в це відомство.